Наслідки обстрілів у Миколаєві. Пошкоджено житлові будинки та цивільну інфраструктуру. Поранених немає. У Миколаєві реалізовують проєкт «Фронт питної води». Миколаївщину вкотре масово обстріляли російські війська, влучили в об'єкти військової та цивільної інфраструктури. Виникли пожежі, пошкоджені житлові будинки. Поранених немає, про це повідомляє військова комендатура міста. Вибух страшний, пошкодження вікна. Вікна повилітали, все, от тобі пошкодження, закриваємо пленкою. Близько 7-ї ранку російські війська обстріляли місто Миколаїв. Поранених немає. Пошкоджені об'єкти цивільної інфраструктури та житлові будинки. Показалось так, що в дом попало і дом почав рушитися. Від потужних вибухів прокинувся Ігор. Чоловік розповідає, біля його будинку ракети влучають не вперше. Так, да, третій раз уже. Постепенно вот это виходить. Тут то розбилось, зробили. Целлофаном там заклеивали, то сейчас уже дошло и до стеклопакета, не выдержали уже стеклопакеты. Я уже боюсь тут находиться, потому что уже третий раз это. И дело в том, что я так бывает, на балкон вышел с кофе, там постоял и захожу, и вот этот взрыв такой, и оно все летит. Найбільше постраждала дитяча кімната. В квартирі вилетіли усі вікна та двері балкону. Чоловік був вдома з дружиною. Так ми чуть-чуть вже тут поубирали, тому що два вікна, от це все вилетіло. Двери, вот эти балкон полностью. Ну и все летело сюда, конечно. Насколько разумеется, дитяча. Да. В цьому будинку проживає і Сергій з 85-річною бабусею. Відтепер планують евакуюватися. Прилетела возле дома, повиносила опять, очередной раз повиносила уже пленку, не стекла, уже пленку повиносила и штапики повырывала. Не успеваешь пленкой заделывать, боишься, от сирены до сирены приходишь, направляешь, чтобы хотя бы погодные условия не повредили дом. Но после сегодняшнего прилета очень страшно находиться здесь, очень. Мы будем эвакуировать бабушку, скорее всего будем эвакуировать и отсюда вывозить. Одна з російських ракет влучила в міський будинок культури. Будівля зруйнована на 80%, говорить директор Олексій Чебан. Було пряме попадання, влучання ракети. Ракета влучила в великий зал, де повністю зруйнувала великий зал. І пішли тріщини по всьому фасаду. Тому на сьогоднішній день, на сьогоднішню секунду важко так говорити, але орієнтовно десь 80% зруйновано. Це і матеріально-технічна база, і самі приміщення, і будівля, все. Будівля реконструкції чи встановленню не підлягає. Скоріше за все, це буде висновок той, що треба зносити і будувати новий, тому що повністю пішли тріщини по всім несучим конструкціям. Працівники закладу в момент вибуху були на місці. Утім, ніхто не травмувався. На території виникла масштабна пожежа, з якою рятувальні служби оперативно впорались, повідомляє військова комендатура міста. Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаїв. На Миколаївському противник завдав авіаційного удару з використанням пари гелікоптерів К-52 в районі Тернівки. Для виявлення змін в положенні сил оборони противник вів повітряну розвідку, при цьому застосовував безпілотник оперативно-тактичного рівня. Це зафіксовано в районі населених пунктів Таврійське і посад Покровське. За минулу добу на Миколаївщині поранення отримала 21 людина. Дітей серед постраждалих немає. Про це у телеграм-каналі повідомила голова обласної ради Ганна Замазєєва. Станом на сьогоднішній ранок, 5 червня, в миколаївських лікарнях перебувають 317 людей. Ще 31 людина отримала допомогу амбулаторно. 4 липня на території Миколаївської області зареєстровано 4 пожежі. В селищі міського типу Казанка Баштанського району горіла покрівля житлового будинку. В селі Коблеве Миколаївського району о 14:37 загорілися меблі на кухні в двоповерховому житловому будинку. Причини пожеж встановлюють. Через необережне поводження з вогнем двічі горіла суха трава на відкритих територіях. Спершу в селі Кам'янка Чорноморської територіальної громади Миколаївського району, потім в селі Олександрівка
Олексіївка Южноукраїнської територіальної громади Вознесенського району. Загальна площа пожеж – майже 2 гектари. Втрати російських військ станом на 5 липня. Особовий склад – близько 36 350 осіб. Танки – 1594 одиниці. Бойові броньовані машини – 3772 одиниці. 806 артилерійських систем, 247 реактивних систем залпового вогню, 105 засобів протиповітряної оборони, 217 літаків, 660 безпілотних літальних апаратів, 187 гелікоптерів, автомобільна техніка та автоцистерни – 2634 одиниці, спеціальна техніка – 65 одиниць, 15 кораблів та катерів, збито 144 крилаті ракети. Слава ЗСУ! По 100 літрів питної води для 900 сімей з малими дітьми. У Миколаєві реалізують проєкт «Фронт питної води». Проєкт ініціювали та реалізують Центр підтримки бізнесу, Ротарі-клуб Миколаїв і торгова марка «Чиста вода». Увидела на сайте, там, де общаются мамы, так как у меня ребенок маленький, 2,5 годика, ну без воды нам сейчас вообще никак. Питьевая вода очень нужна, поэтому очень благодарна вам за помощь, за поддержку семьям вот с маленькими детками. Очень спасибо вам большое. За вирішення проблеми питної води у Миколаєві гуманітарний штаб Центру підтримки бізнесу разом з колегами взялися одразу після пошкодження водогону обстрілом 12 квітня. Завдяки допомозі місцевих і зарубіжних партнерів роздали миколаївцям понад 350 тонн води. І ми вийшли на розуміння того, що складніше за все саме родинам з маленькими дітьми, що навіть для того, щоб прийти на пункт видачі та отримати воду, треба залишити маленьку дитину одну, часто одну, вдома. Тому ми шукали інструмент, яким чином це зробити більш системно. І враховуючи можливості міжнародної спільноти Ротарі, Ротарі клубу Миколаїв, Ротарі клубу Львів, ми об'єднали зусилля. Сім'ям миколаївців, які мають дітей віком до 7 років, пропонували реєструватися на сайті проєкту. Ініціатори придбали 900 ємностей та платять за їх наповнення виробнику води за собівартістю. Це просто соціальна ініціатива нашого підприємства. Ми хотіли в такий тяжкий період для всієї України, як можна більше допомогти сім'ям, які того потребують. Особливо це молоді сім'ї з малими дітьми. Взагалі наше підприємство з перших днів повномасштабного вторгнення в нашу країну займається гуманітарною допомогою. На початку ми своїми зусиллями намагалися допомогти і військовим, і взагалі населенню нашого району. Не тільки міста Миколаєва, а ще й Миколаївського району. Загалом 900 сімей отримують по 100 літрів питної води. А у планах ініціаторів – забезпечити водою ще 1000 миколаївських родин. Федір Бондар, єдині новини на Суспільному, Миколаїв. Вело-волонтери Червоного Хреста розвозять гуманітарну допомогу маломобільним людям міста. У Миколаївському штабі кур'єрів близько 30. В день вони обробляють більше 300 заявок. Від самого ранку Мирослав на велосипеді розвозить гуманітарну допомогу для маломобільних людей. В день по місту чоловік долає більше 80 кілометрів. Інколи виїжджає і в область, тоді кілометраж значно більший. Пайки нам видають, ми обзвонюємо по адресам. На місці люди можуть виїхати, евакуватися з Миколаєва, бувати, що ти не позвониш, прийдеш, і нікого немає. Вже люди покинули свої домівки. Якщо по місту, там, да, центральний район, то там, ну, 30-40 кілометрів. Якщо десь віддалені райони міста, да, то там 50-80. Там. От ми були і за місто їхали, виходило десь 120 кілометрів. Це ми їхали туди, в сторону Нечайного. Мирослав – професійний велосипедист в минулому, брав участь у різних змаганнях. Зараз поєднує улюблену справу із допомогою. Розповідає, єдиною проблемою є постійні обстріли міста. Я вообще, велосипедист, мені це дуже подобається. Раніше і соревнування відвідував частенько. А так як зараз все не працює, да, я до того був, до війни був будівельником, тому треба чимось займатися. Так сказать, полезним, да, для суспільства. Дуже гарна нагода допомогти і кататись на своєму улюбленому транспорті. Та труднощів ніяких немає, головне, щоб обстрілів не було. Коли обстріл, ти ж не знаєш, куди воно впаде.
особливо ці от касетні бомби, да, які розлітаються маленькими осколками. Вже 4 місяці послугою велокур'єрів користується Олена. Жінка замовляє їжу та ліки для своєї літньої хворої мами. Розповідає, живуть на околиці міста. Можливості забрати допомогу самостійно немає. Доєдналась добровільно розвозити гуманітарну допомогу людям і Катерина. Ми велосообщество Николаєва, велосипедисти Николаївської города і області. Ми спочатку перші дні війни іскали, де би себе приткнути, ми строїли барикади, таскали пісок, допомагали на блокпостах, везде. А через неділі 2-3, коли нам в групу написали, що потрібні волонтери вело, то ми одразу прийшли сюди, тому що тут как бы, я можу сочетати своє любиме діло і плюс допомагати людям. Да, з багажом немного складніше, але в цілому ми ж, ребята, привикші, ми їздимо брівети по 200 кілометрів і більше буває, тому нам как бы, привичні такі дистанції. Кур'єрів велосипедистів у Миколаївському штабі Червоного Хреста більше 30. Вони доставляють їжу, ліки, засоби особистої гігієни інвалідам першої, другої та третьої груп, молодим матерям, переселенцям та багатодітним родинам. З перших днів повномасштабної війни у складі веловолонтерів і Роберт. Бабушкам, дідушкам, особливо людям пожилого віку, які інваліди першої та другої групи. Ми доставляємо їм допомогу, медикаменти. В середньому ми їздимо по 2 чоловіка, заїжджаємо, в середньому чоловік по 8 ми спілкуємося. Ну, можна по-разному, по 10, бувають погані погоди там, де, ну, в середньому так, десь 8 чоловік в день, 10, некоторі побільше, ну, обслуговуємо, привозимо допомогу і медикаменти. Через проблеми з паливом веловолонтер є незамінними помічниками Червоного Хреста. В день вони обробляють більше 300 заявок, що значно пришвидшує роботу штабу, говорить Аркадій Дебеган, заступник очільника організації в області. Єлизавета Кротик, Олександр Пан, єдині новини на Суспільному, Миколаїв. Повернулася, аби відновити свій бізнес та підтримати місто. Жителька Миколаєва 3 місяці з дітьми перебувала на заході країни. Попри постійні обстріли міста, Наталія вирішила повернутися та відновити роботу чайної кімнати, аби мати змогу утримувати сім'ю та сплачувати податки. Наталія – власниця єдиної чайної кімнати в Миколаєві. Більше 3 місяців її магазин був зачинений. Жінці довелось повернутися та відновити роботу, тому що це єдине джерело її прибутку. Треба повертатися, аби постоїть бізнес, треба щось вирішити. Одна справа, коли ти там пенсіонер, отримуєш пенсію, чи працюєш на держпідприємстві, отримуєш зарплату. Зовсім інша справа, коли ти маєш маленький якийсь бізнес, як в мене, і він стоїть зачинений і не зрозуміла, що з ним робити далі. Ну, тобто, що робити далі просто простим бізнесменам, які працювали і ще навіть якось там можуть, ще навіть якісь податки оплатити навіть зараз. Як малий підприємець, Наталія отримала виплату від держави, однак усі гроші витратила на комунальні послуги. На час, поки йдуть, де війна, ми не платимо оренду наше в приміщенні, це дуже допомогло. Виплатила держава підприємцям, які були вимушені виїхати, зачинитися по 6,5 тисяч гривень, але ці гроші одразу пішли на виплату якихось боргів, бо позалишалися і комуналка, і оплата постачальникам, і ще щось. І ті 6,5 тисяч так раз, і їх і не стало. Але якби ми позакривали якісь дири. Своєю справою жінка займається 11 років. Товар закуповує за кордоном. Спочатку це був просто магазин чаю. Зараз тут проводять ритуали чаювання та вивчають культуру. Під час воєнного стану процес значно ускладнився. Майже немає покупців, на жаль. Бо дуже багато роз'їхалося, дуже багато людей впав трішки рівень їхнього добробуту, грошей. І від цього обороту, можливо, 10% збереглося покупців. А це майже нічого, а означає, що це приведе до того, що це, в принципі, ну, це буде закрито. І таку я поставила мету, якби зараз спостерігати за тим, що відбувається. Розпродати свій товар, а як буде далі, чи я закриюся, чи я поставлю це на паузу, чи я, в принципі, поміняю свій вид діяльності, я ще поки не прийняла таке рішення.
Рівень доходу значно погіршився у зв'язку з зменшенням покупців. Жінка розповідає, поки працюватиме та платитиме податки, аби підтримати своє місто та країну. Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаїв. Шостого липня у Миколаєві протягом дня буде сонячна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від 20 градусів вночі і до 35 в день. Вітер вночі західний, який вранці зміниться на північно-західний до 1,6 метрів за секунду. Відносна вологість повітря вночі до 79%, в день знизиться до 31%. Тиск 761 міліметр ртутного стовпчика.